Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 липня. Сьогодні у випуску. Сумські машинобудівники потребують термінової допомоги держави. Додому із нагородами. Сумські панкратіасти здобули 19 медалей на чемпіонаті Європи. Сімейний квест. Сумські родини вперше взяли участь у незвичайних змаганнях. Галузь машинобудування потребує термінового втручання держави. Це головна теза сьогоднішньої наради з питання підтримки енергетичного машинобудування Сумщини. Обласна влада пропонує направити у Київ низку пропозицій щодо заміщення експортної орієнтації галузі. Керівники ж сумських підприємств наголошують на необхідності більш дієвих заходів. За ініціативи губернатора на базі підприємства «Укрсметал» відбулася нарада за участі представників влади і керівників машинобудівних підприємств області. Володимир Шульга переконує, один із шляхів збереження потенціалу в галузі – заміщення експортної її орієнтації. Відповідні пропозиції закликає направити у Київ. Зрозуміло, що надмірна експортна орієнтація робить залежною нашу економіку від політичних подій. І в тій ситуації, які зараз перебуває Україна, особливо з ситуацією з нашим північним сусідом, зрозуміло, що це також впливає на ту ситуацію економічну, яка відбувається у нас в цьому секторі економіки. В той же час наші підприємства, які виготовляють свою продукцію на Сумщині, вони мають усі можливості задовольняти потреби підприємств паливно-енергетичного комплексу України в обладнанні для видобування та транспортування нафти і природного газу, а також постачання обладнання для будівництва та модернізації атомних, теплових та гідроелектростанцій тощо. Почесний президент концерну «Укрсметал» зазначає, заміщення експортної орієнтації може негативно позначитись на розвитку галузі. Окрім того, Росія не єдиний ринок, з яким можуть працювати машинобудівники. А навіщо втрачати, щоб потім надолуджувати? Якщо у нас сьогодні є Фрунзе, якщо у нас є насосник, якщо у нас на сьогоднішній день є об'єми збуту продукції, а я думаю, це не в меншій кількості 300-400 мільйонів гривень по місяцю, то ми що, повинні спочатку втратити, потім надолуджувати? Я думаю, що присутні тут ніхто з цим не погодиться. Може, давайте ми додамо сьогодні до експортної складової ще інші ринки збуту, і ми з області будемо експортувати не 300, не 400, там, не мільярд гривень, а будемо експортувати півтора чи два. В свою чергу, голова правління обласної федерації роботодавців переконаний, обмежуватись загальними пропозиціями до керівництва держави не варто. Потрібно мати чітку програму дій щодо кожного сумського підприємства. Ми повинні сходити не із стандартної ситуації, що можна поговорити і на цьому все передадим в Кабмін, і там все бросять, будуть займатися цими питаннями. Не будуть займатися. Тому нам потрібно мати, Володимир Петрович, я вважаю, в області групу. На уровне руководства области нужно иметь постоянную программу действий. И на всех возможных и невозможных встречах с президентом нужно, чтобы это было доминирование. И это один из главных вопросов. Мы должны быть вместе сегодня, как никогда, решать эту проблему. Но без законодательного решения, поверьте, ничего не будет. Низку пропозицій озвучує керівник заводу імені Фрунзе Олексій Цимбал. На його думку, серед основних заходів, які має підтримати держава, законодавче затвердження участі у тендерах виключно українських підрядників. Обязать государственные субъекты хозяйственной деятельности осуществлять закупки товаров только напрямую у производителей или их официальных региональных представителей. Потому что уровень коррупции, который достиг по реализации этих проектов, откаты от 30 до 50%. Это рушит экономику, раз. А во-вторых, мы просто не можем это делать, потому что это аморально. А во-вторых, это противозаконно. Поэтому я призываю, это основное, что надо сегодня разрушить. И я думаю, что проблем тогда и у заказчика, и у производителя станет намного меньше. Присутній на нараді представник Міністерства економічного розвитку України зібрав пропозиції сумських посадовців і машинобудівників. У столиці їх обіцяють проаналізувати та надати уряду. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. У нічному клубі «Сум» побилися двоє юнаків. Один із тяжкою травмою голови потрапив до лікарні, іншого гарячими слідами затримали міліціонери.
Про подію правоохоронцям повідомили працівники реанімаційного відділення, куди шпиталізували молодого чоловіка. Був доставлений пострадавший больной з тяжкою черепно-мозковою травмою. В наступне часу стояння його залишається тяжелим, але стабільним. Продолжается лечение и обследование. В результате предварительных обследований травма категории тяжелая. Ініціатором бійки виявився 19-річний юнак, який нещодавно повернувся до Сум із заробіток. У той вечір відзначав отримання диплому свого приятеля та чомусь вирішив з'ясувати стосунки із незнайомцем. Чоловіки вийшли на подвір'я, нападник вдарив на 10 років старшого за нього відвідувача клуба. Той впав, а коли звівся на ноги, отримав другий удар, від якого залишився лежати на асфальті. Протягом 3 годин особу злочинця було встановлено, а згодом і затримано його самого. На даний час триває розслідування кримінального провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі. Сьогодні слідчим суддею Королевою було розглянуто це питання і в клопотанні про застосування запобіжного заходу взяття під варту або тримання під вартою було відмовлено. Суд обрав інший запобіжний захід, а саме домашній арешт. Повну картину нічної бійки встановить слідство. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України у Сумській області – АТВ. Лазили по деревах, фотографувалися та шукали відповіді у казці. Аби матусі з дітьми не нудьгували під час прогулянок у парку, для них влаштували квест. Незвичайний захід у Сумах пройшов уперше. Що з цього вийшло, бачила наша знімальна група. Квест у перекладі з англійської означає пошук. Що саме і де повинні знайти родини, учасникам розтлумачують організатори. У квесті беремо перший раз участь, але ми такі мероприємства полюбляємо і малюємо, і розвиваємося, як тільки можемо, і старше, і меншого розвиваємо. Так що це просто клас, ми таке любимо. Здесь буде багато всього цікавого, тобто вони будуть рисувати, фотографуватися, лазити по деревням, розгадувати загадки, знаходити контрольні букви. Вони не будуть сидіти вдома за комп'ютерами, дивитися якісь фільми, стрілялки, вони будуть відгадувати загадки по нашим сказкам. Добрим, старим, інтересним, знаходити якісь настоящі реальні місця в нашому парку, в якому всі кожен день ходять. Свою згоду взяти участь у незвичному заході дало більше півсотні сумських родин. Кожні перед стартом видають паперовий браслет та контрольний лист. За 2 години учасники пройдуть доволі насиченим маршрутом, де буде місце не лише логічним загадкам, а й активним розвагам. Мы видели разные загадки. Надеюсь, что тут будет очень интересно. Мне очень нравятся эстафеты. И вот моя младшая сестричка. Нико, сиди сюда. Она очень рада, она очень просила сюда. Я думаю, будет очень интересно. Допомогти цінними подарунками і сувенірами погодилося чимало спонсорів. Міська рада також підтримала ініціативу активних сумчан. Ми дуже вдячні організаторам, які звернулись до нас за підтримкою організації такого заходу, бо такий захід нам потрібен. Багато батьків, багато родин будуть приймати участь. Це є класно. Мені особисто дуже приємно через те, що я, приймаючи участь у такому заході, я маю змогу і своє дитинство згадати, коли ми приймали участь в таких аналогічних. Вони не такі були яскраві, не такі були цікаві, але в наших спогадах не меншого місця залишили. Це зарниці у нас були. Нинішнім учасникам квесту спогадів теж вистачить надовго. 10-й. Ищите волшебного длинного змея на піску. Туда. Вот туда. Побежали. Все. Для цього юним мандрівникам в поміч цікаві маршрути, один з яких – лісова халабуда. Саме тут можна відчути себе справжнім тарзаном. Перешкоди, що трапляються на шляху, діти долають із завзяттям. У цьому їх палко підтримують батьки. Ярик, давай, давай, ти лучший, давай, быстрей, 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 пошел. Давай, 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 опа, давай, давай, подымайся, подтягивайся, молодець. Найбільш яскрава частина квесту – уроки малювання просто неба. Тут кожен може проявити себе. Головне – уміти тримати у руках пензлі. Поки нам удалось нарисувати сонечко і якусь плакозябрю. А так ми рисуємо букву, ну, слово «Горобина» і рисуємо для нього букву «Р». І вам заодно рисую. Це дизайнерське рішення нове, спеціально для вас від нас. Озброївшись посмішкою та гарним настроєм, Надія з 1,5-річним Микитою з легкістю виконує завдання квесту. Таких, як вона, більше півсотні сімей. Жодна з них не лишається без подарунків. Тож про сумський квест можна із упевненістю сказати. Перший млинець грудкою не вийшов.
Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Додому із нагородами. Панкратіастів, що здобули 19 медалей на чемпіонаті Європи у Бухаресті, із успішним міжнародним стартом привітав начальник обласного управління молоді та спорту. Спогадами про румунський тріумф спортсмени поділилися із журналістами. Далі докладніше. За підсумками змагань, збірна України отримала абсолютну перемогу у всіх розділах, взявши гору над такими іменитими суперниками, як Росія, Азербайджан та Молдова. Стати першими українській команді вдалося і завдяки сумчанам. Наші земляки – володарі чемпіонських трофеїв, золотих нагород. У наймолодшого Іллі їх дві. Перший закордонний вояж для хлопця виявився по-справжньому тріумфальним. Ну, очень интересно было. Там в центре очень много памятников, посвященных графу Дракуле. Архітектура і доброзичливі європейці запам'ятаються Іллі надовго. Втім, головні враження все ж від змагань. Это был мой первый чемпионат Европы. Я привез свои первые золотые медали, которые заработал за границей. Там было очень интересно, так как каждая страна имеет свой стиль борьбы. Когда ты выходишь на ковер и тренера подсказывают своим ученикам, только они делают это на разных языках, и ты не понимаешь, что они будут делать. И это дает больше интереса бороться. На 10-х 19 медалей – такий доробок наших земляків у складі збірної України. Очільник обласного управління молоді і спорту вітає спортсменів із успішним виступом. Ми, звичайно, пишаємось. Ми, звичайно, будемо підтримувати цей спорт. Він є розвивающийся, він є динамічний, і у нас є успіхи на терені Сумської області. Лунають компліменти і на адресу чемпіона України з легкої атлетики Віталія Коржа. На Сумщині його визнали кращим спортсменом червня. В Україні 669 США, які культивують легку атлетику. Можете представити, яка конкуренція. Якщо чемпіон України в легкій атлетиці, це звучить гордо. Легкоатлету із Сум на останніх міжнародних змаганнях вдалося здобути почесне четверте місце. Виїжджала молода команда, Україна зайняла шосте місце, залишилась в Суперлігі. Та головне для себе я зайняв четверте місце. Я горд за те, що представляю Сумську область. Як біатлон та хокей на траві, легкоатлетику на Сумщині називають одним із пріоритетних видів спорту, а тому обіцяють усіляку підтримку. Зі свого боку, я можу гарантувати всі абсолютні умови задля найшвидшого будівництва стадіону або, можливо, реконструкції теперішнього стадіону, для того, щоб ми змогли створити умови для тренування наших легких атлетів. Створення належних умов дасть поштовх до подальшого розвитку, а відтак є усі шанси знову побачити сумчан на п'єдесталах світових арен. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На сьогодні у мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТВ.